Любі десятикласниці та десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Юлія Йонець, і я запрошую вас до світу модерної української прози та жіночої дружби. У відомому американському серіалі «Друзі» шестеро героїв упродовж 10 сезонів закохуються, шукають роботу, сваряться, одружуються, розлучаються, подорожують. Найголовніше, що їх тримає разом, це не кава, а підтримка та пошуки кожним з них свого власного щастя. Історія, яку ми досліджуватимемо сьогодні, теж починається зі спільної квартири молодих інтелектуалок, яких разом об'єднає любов до мистецтва, чутливість до краси та прагнення бути щасливими. Ми говоритимемо з вами про новелу Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». Уперше новелу Ольги Кобилянської «Вальс меланхолік» надруковано 1898 року в літературно-науковому віснику. Текст має багато автобіографічних моментів. Авторка була обдарованою жінкою, і, як зазначала вона сама, її творчість межує між покликанням бути музиканткою та обставинами, що дозволили їй стати письменницею. Цитую. «З мене, мабуть, помимо всього, музик мав би вийти, а вийшов літерат». Кінець цитати. Ольга Кобилянська добре зналася на музиці, грала на фортепіано і в одному з листів зазначила, що в образі Софії вивела свої уявлення про модель повноцінного життя жінки. Безпосереднім поштовхом до написання були особисті стосунки письменниці з Осипом Маковеєм, у листі до якого від 17 лютого 1898 року вона писала, цитую, «Прочитали «Вальс меланхолік» і знаєте історію мого життя. Це моя історія. Більше не кажу нічого». Кінець цитати. З'ясуємо значення слів у назві твору. Меланхолійний – схильний до меланхолії, тобто до важкого, похмурого, сумного настрою, туги, або ж тужливий, замислений. Вальс – музичний твір для супроводу танцю або самостійного виконання. Важливо зазначити, що Ольга Кобилянська активно відстоювала ідеї емансипації та фемінізму, що відобразилося і в її текстах. Емансипація – це звільнення від залежності, скасування якихось обмежень. Фемінізм – це політичний рух, пов'язаний з боротьбою жінок за рівноправність із чоловіками в громадському та приватному житті. Про що ж цей текст? Авторка новели розповідає історію трьох дівчат – Марти, Ганни та Софії. В експозиції ми дізнаємося, що мешкали собі Марта й Ганна, які винаймали дві великі кімнати. Майбутня вчителька та художниця часто обговорювали плани на майбутнє – кохання, заміжжя та призначення жінки. Ганнуся – художниця. У розмовах часто захищала ідею, що жінка не повинна виходити заміж та народжувати дітей, як ведеться в тогочасному суспільстві, а може присвятити себе мистецтву. Одного дня дівчата дізнаються від господаря квартири про підвищення орендної плати і, не маючи коштів, починають шукати собі третю орендарку. Зав'язкою твору є момент, коли вони знайомляться з Софією Дорошенко. Служниця повідомляє про непривабливий вигляд нової знайомої, і Ганнуся, яка, цитую, «любила над усе елеганцію, називаючи це третьою важною заповіддю в умовах до щастя, бувала через це не раз навіть несправедливе в осуді людей». Кінець цитати. Ледве не відмовляється прийняти в товариство талановиту музикантку. Однак погляди Софії на мистецтво та її гра на фортепіано змінюють думку дівчини. Вона впізнає в ній таку ж творчу натуру. Подальше спільне життя та їх розмови становлять розвиток дії новели. Ми дізнаємося про минуле Софії, її дитинство, розорення сім'ї та смерть батька.
Музикантка ділиться історією свого кохання, у якому вона шукає розкриття власної індивідуальності. Однак чоловік залишає Софію, не витримавши сили її почуттів, та одружується з іншою. Розчарувавшись у коханні, дівчина зосереджує всі свої почуття в мистецтві. Спокійні будні трьох інтелектуалок переривають хвороба і смерть матері Софії, а незабаром і лист від її дядька. Він відмовляє проплатити навчання у Відні і тим самим фактично ставить хрест на музичній кар'єрі Софії. Щоб заспокоїтися, дівчина починає грати вальс, однак обрив струни на улюбленому фортепіано стає останньою краплею, і її серце не витримує. Цей епізод стає кульмінацією твору. У розв'язці ми дізнаємося про кілька років життя героїнь після Софіїної смерті. Марта щаслива у шлюбі, вона дружина і матір, а Гануся займається творчістю і самотужки виховує гарного дворічного хлопчика. Фортепіано забрала Марта, тепер на ньому грає її син. Яким ж є героїні цієї новели? Марта – оповідачка цієї історії, майбутня вчителька. Вона стримана і терпляча, уміє заспокоїти Ганнусю, ладна обійняти весь світ та тонко відчуває красу. Однак найважливішим для неї є щаслива родина. Ганнуся критикує її за старосвітські погляди, а Софія Дорошенко вважає її вродженою жінкою і матір'ю. Ганнуся – молода художниця. Її прототипом вважають Августу Кохановську, подругу Ольги Кобилянської. Авторка характеризує свою героїню так. Художниця Ганна – яскрава індивідуальність, має неабиякий успіх серед товаришок та суворих викладачів. Таке загальне захоплення приймає як належне, називаючи себе улюбленицею долі. Ганнуся – натура емоційна, нестримна та непостійна, презентує собою яскравий тип нової жінки. Усе буденне вона відкидає. Гостро висміює традиційні погляди Марти та докоряє їй за приземленість. Має багато залицяльників. Кохання вважає байкою, захопливим життєвим досвідом і джерелом мистецького натхнення. На думку Ганни, шлюб має бути вибором розуму. Вона ладна навіть одружитися з розрахунку. Їй важливо бути не дружиною або матір'ю, а саме жінкою. Особиста незалежність та мистецтво є її найвищою цінністю, цитую. Заглушити в собі той світ, світ мистецтва, щоб жити лише для одного чоловіка і для самих дітей – це неможливо. Кінець цитати. Наприкінці твору Ганнуся досягає автономності й самореалізації, яких вона прагла. Народжує дитину, котру здатна утримувати на власні заробітки художниці. Її вибір – своєрідний виклик тогочасному суспільству. Софія Дорошенко – молода піаністка. Прототипом героїні вважають Софію Оконевську-Мурачевську, першу жінку-лікарку в колишній Австро-Угорщині. Близька подруга Ольги Кобилянської, яка спонукала її писати українською мовою. У новелі є детальні описи зовнішності та вбрання Софії. Софія поєднує в собі певну недбалість в одязі, погризані на пальцях рукавички і гудзик, який ледве тримається на пальті, та дбайливо доглядає за власним тілом, вишукану білизну й постіль, своєрідний ритуал умивання. Дівчина була скромна та дуже стримана, що часто помічають подруги. Така незворушність є виявом волі наперекір сильним емоціям, яким вона підвладна. Наприклад, у розмові з Мартою про сім'ю і материнство Софія несподівано зізнається, цитую, «Я понищила б усіх своєю любов'ю,
діти й мужа, сказала тремтячим голосом, спустивши скоро погляд у діл. Я не з тих, що в міру люблять. Кінець цитати. Любов Софія теж сприймає небуденно. І саме нещасливе кохання щось ламає в її душі, і відтоді ось у себе вона віддає лише музиці. Отже, сьогодні на уроці ми проаналізували сюжетні особливості новели і охарактеризували образи жінок-інтелектуалок. Наступного разу більш докладно поговоримо про значення музики у творі «Меланхолійний вальс» Ольги Кобилянської. До зустрічі!